Сьогодні зранку у селі Петриків біля приватного будинку, де мешкає ректор ТНЕО Андрій Красуватий, стався вибух. Здетонував невідомий вибуховий пристрій. Двох осіб – Андрія Красуватого та його дружину – травмовано. Взрив. Сусіди позбігалися. Він лежав вже без кісті лівої руки, в крові. Оксана теж дружина. Вся покоцана. Біда. Десь біля фіртки поставили пакет. Кажуть, що Оксана бігла до нього. Просила, щоб не чіпай пакет, бо там може бути бомба. І так обоє пострадали. Вона в шоковому стані, очі всі залиті кров'ю, лице теж. Ну, а він терпів. За неї дуже переживав. Сусіди розповідають, вибух пролунав на всю вулицю. Ми на другому поверсі спали з малою. І просто настрашилися. Я одразу побігла, людина лежала на дорозі, вся в крові. То, що я побачила. Всі сусіди почали бігти сюди. Був при тямі, кричав, де Оксана, був при тямі. Ну дуже біль. Такий був крик людини, що я не можу вам пояснити, що просто самому було жаль. Не знати, щоб я б йому допомогла, як. Ну просто кричав, люди, поможіть. Андрія Красуватого та його дружину у важкому стані госпіталізували в університетську лікарню. У чоловіка 53 роки, травматична ампутація кисті лівої руки. А у жінки множинні оскольчаті ураження усього тіла. Обличчя і тіла. Що стало причиною замаху на життя ректора Тернопільського вишу, встановить слідство. Наразі очікуємо коментар правоохоронців щодо резонансної події.